Знаешь, мы одно время думали, Че? больше паразитами слав, мали куры. Еще гость. Кура. Че? Паразитом. Ну, запломбировал. Жаї, вчора заходить у них на клієнта. Доля так, так. Пломби стоять. Да ты будешь смотреть, господи. Аркою. Ты будешь смотреть, тебе же тоже будет весело, а? Вы вспоминаете, да? Фарбують і вона підбачить спроможно. Пломби є, вже є. Кура там. Приїхала приста. Доки не піймали. Да? Молдовани нічого не кажуть? Вони не відкривають Молдован, не мають права. Як? На Молдавію. Контроль. Відкривається кура лише аж на фірмі. Транзитом буде кура. Польща. На фірмі там все, фірмі щось там вооружав. І голосили там сидить, зробив. Що? Сидить, зробив. Що зробив? Сліди я зробив. Да? Знову, блядь, пацану. Та що? Там не можна? Не зробив нічого? Ну, але пацану, що машина стоїть з границі. А що нам? А куда вы пошли? А? Сережка, давай масочку. Мы же уже там пригорели. Чтобы он это пришел, что руку. Выносите мясо? Мясо выносите? То есть это не знает. Мама, да? Я говорю, а можно мы потом сходим, да? Давай. Ладно? Да? А что, подружник может поиграть? Он парень хороший. Симпатичный такой, да что? Вони за що гроші дають? Вони тебе просто Нет, а можно, знаешь, что, в городе навес записать и дарить. А? звідти, беріть, ручки піднімайте. Молодец. День здоровий. Мы если могу дать. Нет, в городе. В городе здесь. Ну за що ж я плачу тобі? Здесь записать в городе. День здоровий. Ну ты не знала, видишь, это уже хорошо. Он дал все. Я не вижу, что ты что-то съела. Покушай, да что? Я не вижу, что ты что-то съела, Дарья. Давай. Да что, Ленька, покушай, правда, а то до вечера еще... Один на стрьомі, другий не пам'ятає сліди. Дня трусили яблука на дачі, вже віз 100 гривень. Зато ніякої опасності. А он Да её я видео снимаю. близко Ну, снимает. просто видео. И Да? потом диски запишу, да там. А? Ну вы тоже есть. Не, ну это нет, вот я сейчас снимаю. Тогда повезет на вас. Да, но это я снимаю сейчас. То есть она еще работает. Надеюсь, запишите. Слушай, я потом на диск запишу. Ну, видео. Видео? Ну, я вот это я снимаю. Это ты снимай, я хожу. Да. Ну а что? Да? Лариса, слухай, а це Андрій вдома сидить. Андрій робить. Каде? Настройки так, як робив. Сказав, дід позбирайте. А я поміняла роботу. А ти так? Я зараз адміністратором гостиниці. Адміністратор гостиниці. Тобі це нравится? То що надо? Там не треба помощника. А я адміністратор гостиниці роблю. Якщо не треба помощники, ви можете запитати роботу. Дуже хорошо. Тільки маленька зарплата. Ну, якщо ти показуєш хорошо, значить дуже. А там, Чисто зарплата. Де маленька зарплата? В мене. а там нету, Пішла Маріка, ні, я дуже чесно роблю. Я взагалі не вмію обманювати. нет, а там нету левых, Я пішла когда на двоїстку. Ларис. Ні, там можна лівак робити хороший. Я не роблю. Я чесно роблю на 2 зміни. Я по 2 суток. Там може ліце... Ну, ще $1000 виходить за 2. Чуєш, Я там роблю може- за 2. Там можна ліце... Це, да, це десь 13 тисяч, 12 тисяч в місяць. А На якщо... одному. Чуєш? А якщо ліцерій? А там більше нема в нас в Пітері зарплати.
Ніде нема. Що ж твориться? А якщо ліцерію ще приторговувати? Ліцерію. Мене Андрій, коли ми поженилися, хотів звідси переправити. Раз собі всім. Чуєш? Я, Боже, скільки нервів зрива за мною. Андрюха, Кантівський його друг, А слухай, підговорив. а я не приїхав додому, та й кажу, мама ще жива була постійно в Саші, не виявляє. Та й каже, я кажу, мам, в тебе мак є? Каже, є, там одивись, сестричку. Я заліз, а він там головка сидить. на. На питанні ці баклажани. Скільки стоїть? Да, да. Вот. Сейчас скажу. Спрашивают, как на вкус, а ты еще не съел. Не, ну я ел, я просто, я, понимаете, я здесь, у меня здесь со вторника, да, я уже вот. Местный. Я не